Сёння мы разом з вами отзначаем 6-й день Масленки. Ось, ну і, конечно, по традиції треба ж спитати, хлопці, дівчати, помашите ручкою, хто сьогодні їв блінчик. Ну, о, підсілкувалися. А хто на тижні пек блінчик? Молодці. Ну, я бачу, молодь не любить блінчики, да? Цікуєте фігуру? Зоживці. Ну, розумієте, сьогодні у нас з вами свято не тільки масленичного настрою, але свято добрих рецептів масленки. Що треба для доброго рецепту? Ну, що можна сказати? Добрый настрой, так, добрые песни, добрые танцы. Что еще? Что? Доброе надворье, правильно, Соненька. Что еще треба для рецепту доброго настрою? Добрые люди разом, молодцы. Ну, давайте так, спочатку ми проверим, чи подрихтувалися ви морально для зустрічі нових артистів. Давайте з вами спочатку потопаємо ногами. Да, разбудим усіх тих, хто ще спить, городські, просыпайтеся, да, до нас долучайтеся. Ну и, конечно, попробуем порепетировать аплодисменты для наступных артистов. Поаплодируйте